Як символічно. Я за единую страну, и Харьков был частью Украины, частью Украины и останется. Я буду здесь до конца. Это кто? Я буду работать до тех пор, и буду работать до тех пор, пока мне доверяют люди. Ставимо на голосування кандидатуру на посаду голови Верховної Ради Турчинова Олександра Валентиновича. Прошу голосувати. Прошу включити систему «Рада». Депутатські групи позафракційних депутатів зразу після відновлення Конституції, яке повинно відбутися сьогодні, ми повинні почати формувати коаліційний уряд. Холодно. Короче, побачив. Оце треба передати цим дітям санаторій зробити за цього всього маєтку. Не треба дітям. Тих, яких грабили чорнобильцям, сиротам, оце віддати дітям. Щоб віддихали тут і бачили. Сільхоз у Лідя. Трошки більше чоловічого зросту, разів так 5. Ждем теплички. Помидорчики, огірочки на кому до свіжого столу. Ребята! На секунду. Сколько лунок? Здесь как-то не видно. Я думаю, около 9, не больше. 18 точно нет.